Два місяці перебування під вартою без права застави у Печерському суді столиці обрали запобіжний захід народному депутату Нестору Шуфричу, якому СБУ висунула підозру в державній зраді. Суд тривав понад 4 години, майже від самого початку засідання, проводить в закритому режимі. Біля будівлі суду працює кореспондент ТСН Іван Петричак. Іване, отже, як ухвалювали це рішення і що сказав сам Нестор Шуфрич? Чи є якась його реакція? Свята Нестора Шуфрича взяли під варту просто в залі суду, одягнувши йому на руки кайданки, і працівники Служби безпеки України вивели його з зали суду, що він і не встиг нічого прокоментувати. Хоча до того, під час невеликих перерв в засіданні, таки називав цю справу проти нього як замовною, все спростовував. Ну а ті фотографії, які сьогодні працівники СБУ оприлюднювали з обшуків його будинку, де бачили ми усі і кителі військові, і символіку радянську, і російську, все сказав. Сказав, що це не символіка, а реліквії, і сам він їх просто колекціонує. Що зараз відомо? Сьогодні Нестор Шуфрич отримав підозру за 111 статтею Кримінального кодексу України. Йому загрожує срок до 15 років, якщо провину доведуть у держзраді. Ну а тепер слідство ще триває. Сьогодні були обшуки, якби слідчі ще працюють. Чим це все завершиться? Ну вже будемо дивитися. Але наступні 60 діб, поки триває слідство, Нестор Шуфрич таки проведе в СІЗО. Ось такі справи. Святе. Дякую тобі, кореспондент ТСН Іван Петричак від Печерського суду столиці, де обрали запобіжний захід одіозному нардепу Нестору Шуфричу за підозрою в державній зраді 2 місяці під вартою без права на заставу.